Словацькі перевізники блокуватимуть рух вантажівок, що рухаються на виїзд з України. Про це посадовців закарпатської митниці повідомили сьогодні словацькі колеги під час робочої зустрічі. Акція протесту словацьких перевізників перед КПП «Вишні» Нємецьке Ужгород продовжилася в понеділок о 15-й годині. Водночас протестувальники поки не перешкоджатимуть руху великогабаритного транспорту, що виїжджатиме зі Словаччини. Пасажирський напрямок також надалі працює в штатному режимі. Закарпатська митниця звертається до перевізників з проханням врахувати дану ситуацію та обирати найближчий для перетину кордону КПП Чоп-Загонь, що на кордоні з Угорщиною, або Дякове Халмеу з Румунією. У понеділок, 11 грудня, у рамках проведеної робочої зустрічі словацька сторона повідомила посадових осіб закарпатської митниці, що після оголошення продовження акції протесту словацькими перевізниками перед КПП «Вишня» Нємецьке Ужгород, сьогодні, починаючи з 15-ї години, буде заблоковано рух вантажівок з боку України. Що стосується в'їзду на митну територію України, то протестувальники поки не перешкоджатимуть руху великогабаритного транспорту зі Словаччини. Зауважимо, що пасажирський напрямок і надалі працюватиме в штатному режимі. Що стосується ситуації на кордоні з Угорщиною, то демонстрація угорських перевізників, яка сьогодні також розпочалася, не супроводжуватиметься блокуванням руху вантажівок у пункт пропуску Захонь-Тиса.